Позиватимуться до адміністративного окружного суду проти Іллінівської об'єднаної тергромади ветерани АТО з Костянтинівки. Чоловіки претендують на 2 гектари землі, кожен у Катеринівці. На останній сесії Іллінівської об'єднаної тергромади 2 тижні тому 17 депутатів проголосували проти виділення ділянок атовцям. Чому так, дізнавалась Анастасія Славкова. Владислав Круць з 2015 року є учасником бойових дій на Донеччині. Боронив блокпости в місті. Працював у Костянтинівському відділенні поліції. На пенсії, каже, планує зайнятися сільським господарством. Для цього хоче отримати 2 гектари землі. Я подавав заяву ще більше 2 років тому. Подавав ще у геокадастр наш. Там відповіли мені, що на території Костянтинівки, самого міста, не є землі сільськогосподарського призначення, тому мені надали дозвіл на розробку проєкту на території Іллінівської сільської ради, саме на території Катеринівки. На розробку документів, аби отримати ту ділянку землі, Владислав витратив близько 5000 гривень. Проєкт коштував мені 4 з лишнім тисячі гривень. Ще ми робили геодезію, експертизу цієї землі, що вона придатна під використання сільськогосподарських. За це заплачено було щось біля 1000 гривень. Виносилось це питання на сесію Іллінівської сільської ради, але депутати вирішили, що вони можуть у порушення законодавства діючого відмовити нам, відхилити наші проекти. На землю в Іллінівській громаді претендують 13 людей. Другий рік намагається отримати 2 гектари в Новополтавці Олексій Волошин. Чоловік не є учасником бойових дій. Показує документи, які збирав протягом цього року. Документація, як говориться, розроблена згідно законодавства. Все було, всі пройшли погодження, всі те саме, тобто вже немає ніяких, допустимо, оснований для відказу. Якщо проект погоджений, все, його повинні утвердити, згідно статті 118 Земельного кодексу України. Там немає таких положень, що вони можуть на своє усмотрення подумати, відказати. Будь-який громадянин України має право на реалізацію цього сільського домогосподарства і отримати 2 гектари землі. Особистого. Згідно протоколу сесії Іллінівської ради проти виділення землі колишнім учасникам антитерористичної операції голосувала депутатка Ірина Лебедєва. Ми ж як депутати голосуємо, висловлюємо свою думку. У нас на території 8 чи 9 атовців, які не один з них не написав ще заяву на оці 2 гектара. А потім, коли вони прийдуть сюди, напишуть заяву і спросять Лебедєва, а ти чого голосувала, міським жителям віддавала? А ми стали без ділянок цих. Ну так буде, так. А мені далі жити в цьому селі. Ще одна депутатка, яка голосувала проти видання землі, з журналістами спілкуватися відмовилася. Це моє таке рішення, це моя думка. Так що я думаю, що я можу відповідати. Місце реєстрації не має ніякого відношення до отримання земельної ділянки. У нас в Конституції і у порядку отримання земельних ділянок прописаний тільки порядок отримання. І ніякої прив'язки до місця реєстрації, перебування або ще чогось взагалі немає. Валерія Тіщенко каже, якщо на наступній сесії Іллінівській ОТГ, яка відбудеться наприкінці жовтня, депутати не проголосують за видання чоловікам земельних ділянок, ті позиватимуться на депутатів до суду. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, новини на ЮА Донбас.